Доїхали ми до перехрестя. Цікаво, як цей мікрофон працює. Чи чутно вам? Чи нормально чутно вам? Доїхали ми до цього повороту. Значить, що там сталося? Там їхала сьогодні жінка, трак-драйвер, і вона в цей поворот якось, я так і не можу зрозуміти, бо там вже пряма йде. Тобто вона зайшла в поворот і ще проїхала. Проїхала. Давайте я вам покажу, може вам так буде цікавіше, да? Так, перекинемо зараз. О, бачите, все, я стою. Переді мною стоїть той кран, і оце за краном, оце переді мною, бачите, стоїть пікап-трак з причепчиком. Це він з ним постійно їздить. Це він йому возить 4 пліти таких, там метал і дерево, якщо ви придивитесь, які кладуться на землю і куди лапи цього крана повинні спиратися. Кран, як правило, європейський в Америці, всі ці такі прецизіонні, це німецький кран. От. Далі, якщо я от переведу трошки сюди, ви побачите, що десь там блищить поліцейські, да, вогники. І оце поворот, бачите, такий жовтий там з стрілочками такий. І це на 90 градусів повороти. Тут був попереджаючий знак, що треба знизити швидкість до 40 миль на годину. Тобто 60 км на годину приблизно, щоб повернути. І от воно йде далі-далі. І далі ви бачите, стоїть техніка. І оце там завалився цей трак, розсипав ці яблука. І оця тема в них вже продовжується. От там далі ще стоїть траки, які ці яблука збирали, щоб їх вивезти. Ще якісь там часті. От. І це в них 7 ранку, це все продовжується. Це треба в 7 ранку, а зараз місцевий час 2 часа дня, щоб ви розуміли. 2 часа дня. От. І це я приблизно 8 ранку сюди як потрапив. Так, оце вже 2 часа дня. І везу я серйозний вантаж. Можу вам показати. Якщо комусь цікаво, нас не пускають, давайте вам покажу. Можу вам показати, що я везу, і мені треба сьогодні його розвантажити. Не сьогодні, а завтра вранці вже, бо сьогодні я явно не встигаю. Давайте вам все покажу. От ніхто нікуди не їде. Там водій ходить туди-сюди. Ось що я везу. Це військовий евакуатор. United States Marine Corps, тобто це морська піхота. І в нього 5 вісей. І так він зроблений для того, щоб евакуювати з поля бою будь-яку техніку швиденько. Він важить 30 чимось тонн, дуже важкий. В ньому все є, він дуже сучасний, він такий на вигляд, незрозуміло, старий чи новий. Насправді він з більш нових моделей. Бо в нього фари стоять вже, діоди, світодіоди стоять, бачите? От такі в нього фари. Фірма Ошкош, дуже серйозна, Вісконсин, яка робить цю техніку. Давайте заглянемо, побачимо, що тут є. Валяється якісь тут полена. І що ще вони тут кинули? Належить це медичному батальйону. Ключів нема, все заводиться прямо так. Бачите, пишеться морська піхота. Які цікаві заставочки. І далі включається, яка саме техніка. І всі системи можна перевіряти. Коробка стоїть автоматично. Ось все переключається, вперед-назад нейтралка. Все тут, купа тут, коротше, контролів. І всього пробігла вона 2600 миль, 4000 кілометрів. От. Серйозно, серйозно, тут люк для того, щоб поставити зброю, якщо треба. Це обладнання медичного батальйону. І це я везу самий важкий, якби, шматок. Все вже привезли, вже в понеділок все розвантажили, один я. Ніяк не можу доїхати. Ну от прийшов час нам рухатися і почнемо рухатися. А я буду з вами спілкуватися далі.
зараз подивимося, чи не буде сильно трясти з камери. Я думаю, вам моє обличчя вже дещо набридло, а от дорога може бути цікава. Єдине, що, на жаль, чи виключив я вантаж? Я думаю, що виключив. Маєш на увазі це те, що я включав, я піду перевірю потім. Нас знову тормознули, бачите, знову всі стали. Це якась... Да, це на швидкість заводу Порошенка, да. Це серйозна техніка, яка будується на приватному підприємстві. І нема кращої менеджменту, ніж приватний. На фабриці Рошен, я думаю, конфеток дуже за прохідну не винесеш. А от на державній фабриці, як то кажуть, Бог велів, да? Правильно, так кажуть? О, так що, добре, піду, перевірю. Чи виключив я, чи не виключив? Здається, виключив. Так, да, виключений, все нормально. Наталка, все нормально. П'ятки не теж приватні, але п'ятка президент України, да? А це не робить президент України, не робить або Америки, не робить його племінник, не робить якісь родичі або друзі, зрозуміло? І за цим дуже сильно слідкують відповідні державні установи. Так, до речі, можна опустити третю вісь. Пішла опускатися. Вона мені зараз розвантажить ці дві осі. По пермітам я повинен з нею опущеною їхати. Все, опустилося. Землі, все як повинно бути. Розумієте, воно давно вже все придумано, як запобігти зловживанням. Воно все, і для цього є пасивні і активні методи. Пасивний метод – це зробити такі умови, коли зловживання невигідно тому, у кого є навіть ризик зловживання. Да? А активні – це коли правоохоронні органи є незалежними, навіть від президентів. В Україні так не є. В Україні Служба безпеки України це була особиста Служба безпеки Порошенка, да? І виконувала все, що замовить він. Зараз це Служба безпеки Зеленського стала вона, і що Зеленський замовить, те Служба безпеки України буде робити. І це може позитивно бути на деякому етапі розвитку України, але взагалі це дуже-дуже погана і негативна тенденція, на жаль. Дуже погана, дуже негативна. Я не розумію, що вони тут півдня колупаються. Це просто якийсь капець. Давайте вам покажу трошки. Зуму нема тут, цікаво. Чи є зум? Так, є зум. Ось ви бачите, там їздять так звані Bobcats. Бобкети – це такі маленькі гусеничні машинки, в яких попереду така широка лопата. І вона може чистити, розчищати шлях таке. І вона дуже маленька, на одну людину. А нас зупинили. Отак по 100 метрів проїжджаємо. Отой, що йде, йому тут пів кілометра до бази. І він ніяк не може доїхати 7 ранку. Отой йде водій. Він ходить, все тут дізнається. З усіма домовляється, що пропустили, ну, так, воно пожежна машина назад здає, як бачите. Щось там ще вони, там не закінчили. Це просто яблука розсипались, я в шоці, чесно кажучи. Що було, якби тут розсипались акумуляторні батареї, чи ще щось таке більш небезпечне? Як можна так довго? Ну, це Канзас, це не Аризона, відчувається. В Аризоні за півтори години вже все чисто було.
отакі. От ми всі тут застряли, всі між собою перезнайомилися. Оце перший трак стоїть, це він не може об'їхати, бо, як я сказав, йому тут вже пів кілометра залишилося. Кран не може об'їхати, бо кран їде по пермітам, кран їде по дозволам, які дозволи він отримав, тільки по тим дорогам він має право їхати. А цей пікап-трак з цими, бачите, плити, він супроводжує цей кран і їде, куди цей кран їде, туди цей дядько їде. Ми всі перезнайомилися, тут вже спілкувалися, розмовляли про різні штати. Всі зійшлися на тому, що всі ненавидять Іллінойс за його корупційний, якби, уряду і таких правил дуже незручних, і податків дуже високих, і те, що зброя там заборонена, і цей штат на першому місці по якби насильницьким злочинам перебуває. От так, пожежники виїжджають. Пожежники прибувають на будь-яке аварію або місце, це їх обов'язок. Так, вставляю телефончик, убираю трошки зум. Рухаємося далі. Він
треба дивитися не за тим, щоб він там не тягне, наприклад, а за тим, щоб він не грівся. Союз Радянських Соціалістичних Республік. Він був створився по зразку американському, хто цього не знає, бо Ленін дуже сильно вивчав це питання. І він так і розвалився. А цей союз, він так і тримається. Війна, яка загрожувала його існуванню, була громадянська війна. Коли південні штати хотіли бути в конфедерації, а північні штати були за те, щоб всі залишалися в Союз. Саме справжній Союз. Перекладаю прямо і по змісту, і по слів. Union. Коли президент робить State of the Union Address, він розказує про стан Союзу. Щорічно він це робить. Це Союз незалежних держав, хто не знає. Да? Кожний штат – це незалежна держава, яка має свій парламент. Законодавче зібрання свого очільника, тобто губернатора, і закони штатів дуже відрізняються. Так, ви робите дуже правильно, що нагадуєте мені про тему, яку я оголосив, да, і по неї не розмовляю. Так от, те, що я вивчив на протязі свого життя, я залізобетонної власності на землі не буде розвинутої економіки. Крапка. Все інше – це маячня, утопія. По-американськи це називається wishful thinking. Тобто роздуми мрійників про те, що якщо цю землю дати дострокове, там, довгострокове якесь там оренду, там, або дати якимсь американцям, вони будуть рентувати, а ми, українці, будемо класно жити. Ні, ці моделі не працюють. Це нічого не буде працювати. Або буде працювати з таким жалюгідним вихлопом, да, який не буде достатньо впливати на життя людей, які думають, що по-ленінськи оця вся земля, вся буде наша, і одночасово вона нічийна. Да? Це вам каже людина, яка дитинство все на великах навколо Черкас по полям ломало кукурузу собі, бо воно ж державне, значить, нічейне, там, ну, лазили в садочки. От в садочках нам було важко, коли ми були маленькі. Розумієте? Проста логіка. В садочках було важко, бо там якийсь дядя Ваня міг вийти і виходив, і ганяв нас. А от на кукурудзяному полі чи ще десь, де було державне, там було набагато проще, нас ніхто там фактично не ганяв. Воно належало всім, так? Насправді нікому. І всю цю державну власність придумали заради того, щоб щось можна було легально, якби, забрати у людей, так? Тобто пограбувати, скажімо так.
Навіть цей пограбунок, можна сказати, і в Сполучених Штатах відбувається частково, так? Бо там, де люди змушені ділитися чимось з державою, так званою, так? Тобто з якимись інституціями, які люди ж самі для себе і придумали, для якоїсь регуляції, це є, ну, на мою думку, і на думку багатьох консерваторів, повною маячнею. Державна власність повинна бути зведена до абсолютного мінімума. Необхідного мінімуму. Ключовий слово. ЦРУ, ФСБ, АМБ зробіть приватною власністю. А ви трошки сильно помиляєтеся відносно приватної власності, наприклад, ЦРУ. Як ви думаєте, скільки з того, що належить ЦРУ, є неприватним? Ви навіть не знаєте, про що ви кажете. Ви знаєте, скільки зараз коштує перевести весь цей медичний батальйон? Я знаю, бо в мене є на руках папер, який чітко вказує, скільки траків, скільки грошей платиться і загальна сума. Перевести цей медичний батальйон, їхню техніку, коштує Пентагону $59,000, шановний. І ці гроші йдуть куди? В приватний сектор. Тобто частиною американської армії є мій трак на цей момент. Так, тимчасово. Так, це дуже гнучка система. Тимчасово цей трак, на кому я їду, є, ну, можна сказати, власністю, бо працює на Пентагоні. Але завтра я завантажу ще один, правда, це буде теж військовий вантаж. А от післязавтра вже буде цивільний вантаж. І мій трак з під контролю Пентагону вийде. Далі, що тут за питання? Руслан, підтримує тебе не один рік, але одне питання. Чому легіони не відстояли Юрка Заболотнього? Там вже багато людей. Так, я не знаю. З приводу Юрка Заболотнього я не хочу дуже сильно коментувати, бо, по-перше, не закінчилися кримінальні справи проти того ж Юрка і цього. Далі, ви так питання ставите, шановний, начебто ви констатуєте факт. Чого ви вирішили, що Юрка Заболотнього не підтримали? Чого ви вирішили? Адвокатів Юрку Заболотнього і Олега Сидорова оплачували ця організація, ці люди сказалися. Сім'ї підтримували однаково. Я з самого початку казав, довше казати, навіть сьогодні казав, що між цими людьми, як легіонерами ЛНА, немає ніякої різниці в сенсі підтримки. Ми повинні зобов'язані підтримувати обох. Якщо людина вирішила поміняти адвоката і нікого про це не попередили, то це вибір Юрка і людей навколо нього. Там його це рекомендували. Я не розумію, чому ставиться питання до організації або до мене особисто, або ще до когось. Бо ми з своєї сторони абсолютно нічого не робили для того, щоб щось поміняти. Всі зміни на протязі розвитку цих кримінальних справ, будь-які зміни, будь-які, як то кажуть, движення відбувалися зі сторони Юрка та його сім'ї, його там найближчого кола. І це, я вважаю, вибір людини треба поважати. Він вирішив, може, що адвокат слабенький, він хоче другого адвоката, то його справа власна. Ну, трошки жаль, що він не попередив про це. І якщо він там вважає робити якісь заяви, наприклад, він має право робити будь-які заяви. Якщо виникла ситуація, де ми стали в чомусь там підозрювати, що Юрко десь відійшов від моментів кодексу честі, то це теж, якби, скажімо, наша справа, справа організації, і я думаю, що суд честі повинен відбутися, але знову не зараз. В жодному разі не можна зашкодити жодному легіонеру українського національного. Треба дочекатися, коли всі ці кримінальні справи закінчаться, будуть закриті. Я впевнений в тому, що це політичне переслідування прекратиться, закінчиться, все це буде зачинено, закрито, і тоді можна спокійно нам в своїх лавах розібратися. І не треба когось вимальовувати з білого одразу в чорне, а з чорного повертати назад біле. Не треба. Це дитячий максималізм. Якщо людина зробила щось не так, то і на сонці бувають плями. Це моя думка відносно того ж, наприклад, Юрка. Деякі люди, вони чомусь люблять більш радикальний підхід. Або там, я не знаю, кожного дня визнаватися в коханні, а потім ненавидити з усієї душі. Ну це, повторюю, це недолік української трошки душі.
адекватно і зробити обґрунтовані висновки, а не те, як ви ставите питання, чому організація не підтримала Юрка, ви ставите питання цьому, ви даєте за факт того, чого не відбувалося. Юрка підтримували до того моменту, як я розумію, поки він і його родичі, вони мають на це повне право, оголосили про те, що вони відмовляються від підтримки за якийсь там причин. От і все. Так що це абсолютно некоректне питання ви ставите, і в цьому питанні ви видаєте за факт то, чого не мало місця. Організація Юрія Заболотнього підтримувала з перших моментів його ув'язнення. Ці умови, з чого починаються? Дешеві кредити, да? А чому кредити повинні бути дешевими? А дайте, я вас запитаю, чому кредити повинні бути дешевими? Банк – це організація фінансова, приватна, як правило, яка повинна заробляти свої гроші. Якщо банк буде робити кредити, які не вигідні цьому банку, то це… Ну, уявіть собі, от ви заробляєте гроші, пані Еленора. Я не знаю, де ви працюєте, скільки ви заробляєте. Давайте умовно. Умовно ми вирішимо, що ви заробляєте там, ну, наприклад, 5 тисяч гривень на місяць. Ваш, якби, ну, маєте, да? І от я прийду до вас і скажу, знаєте що? А беріть 2 тисячі з цих 5, постійно своєму сусіду безвідсотково позичайте. Оце так морально правильно. Що ви мені скажете? Ви мені скажете, знаєте що? Візьміть свого сусіда, обійміться, поцілуйтеся за ручки та йдіть ви обидва в сраку. Ви так скажете? Я думаю, що ви скажете саме так. Чому банк повинен бути вимушений, от тепер треба цю компанію фінансову, да? Це приватний бізнес, змусити комусь давати дешеві кредити? Ні, банк повинен бути зацікавлений в дешевих кредитах. Як банк зацікавити в дешевих кредитах? Дозволити їм давати багато таких кредитів. Тоді вони знизять ставку на ці кредити. Перше, друге, валюта країни, да, валютний ринок країни повинен бути дуже-дуже стабільним. Чим більше буде separate entry, я поясню вам, що це означає, чим більше буде фірм, приватних підприємців, взагалі людей, які заробляють гроші, кладуть гроші, забирають гроші з банку, чим більше їх буде, тим більше буде стабільно. Да? Бо якщо всього 200 тисяч і 10 тисяч з них побіжуть за грошами, то це 10% це вплив має на ринок. А коли їх 5 мільйонів і 10 тисяч побіжить за грошами, то це ринок навіть не почухається, як то кажуть. Так, зрозуміло? Да. Малогабаритна техніка чи великогабаритна техніка – це люди для себе вирішать. А знаєте, коли вони вирішать? І яка сама головна умова для того, щоб українець на своїй землі розвивався? Дати цю землю українцю у власність. Власність, яка його назавжди, поки він не вирішить продати, яку він залишає по заповіту своїм дітям, яку він може продати, обміняти, все що завгодно. Це є власність. Розумієте? От ваша жіноча сумочка, то є ваша власність? Чи вам її дали до строкового оренду? Подумайте. От уявіть, що речі, якими ви користуєтесь, які ваші абсолютні повні власності, вам надано до строкового оренду. І як ви будете відчувати себе? І як ви будете поводитися з цими речами? Розумієте? Це елементарно. Це природа людська. Людська природа, людські бажання, людське бажання жити краще закладено в ринок землі. Земля повинна бути приватною. І коли мені розказують, що прибіжуть олігархи, які поскупають цю землю, по-перше, законодавство можна і потрібно регулювати ринок землі. Починається це спочатку з зонінга, тобто американський зонінг, по-вашому, це, ну, я не пам'ятаю точно, ну, що можна будувати, або житлові, або комерційні, да, або промислові, наприклад, да? Тобто в Америці це зонінг, це перша регуляція закону, і це вирішує, до речі, місцева влада, а не сама висока держава.
От. Бо місцеві знають краще, що їм краще потрібно в їхньому там райцентрі, в селі, в місті невеличкому, або навіть такому великому, як Київ. Правильно? О, це перше. А друге. Людина повинна знати, що ніхто не прийде і цю землю не забере. Ніяка революція, ні якісь укази, ні якогось президента поміняли. І оце сама головна умова. Це сама головна умова. І люди, як правило, економічні безхатченки, вони цього не розуміють. Вони цього не розуміють. Навіть коли розмовляєш з людьми, які мають власний будинок, і з людьми, які живуть по квартирам, от по квартирам вам розкажуть дуже багато більшовизму. А люди, які живуть в приватних будинках, вони вже дещо більш така обґрунтована думка. А ті, що по квартирам, як скорєчники ці живуть, вони будуть розказувати, як землю, не дай Боже, комусь продавати, бо олігархи все скуплять. Так я вам пояснюю. У вас існує вже абсолютно вільний, дерегульований ринок нерухомості в Україні, якщо ви цього не знаєте. Мається на увазі квартири. Квартири та приватні хати в Україні майже повністю дерегульовані, тобто ти вільно купляєш і вільно продаєш. Да, там треба поморочитися, може з нотаріусами, там з якимись оформленнями, якісь там палки в спиці повтикали в колеса, да, держава так звана. Но у вас абсолютно вільний вибір купити, придбати або продати, чи не так? І скажіть мені, що олігархи придбали всі трьохкомнатні квартири і перепродають вам 5 дорого, чи ні? Не сталося такого? Такого і не станеться. Чому? Тому що на нерухомість також повинно бути введено податок. Чим більше ти маєш нерухомості, тим більше ти повинен сплачувати податок. Тому тобі не вигідно просто взяти і тримати землю. Бо вона тобі буде обходитися в стільки, що ти себе останні труси знімеш. Ще раз повторюю, на світі вже все придумано, не туштеся і не придумуйте, ідіть і вчіться, навчіться тому, як це працює там, де це працює, а ви судите по своєму, там або російському, ну в який мовному просторі ви знаходитесь, якби культурному так званому просторі. І ви, що там дисфункційне, що в Україні дисфункційне, що в Білорусі батько все контролює, да? І ви по цьому починаєте судити те, про що ви знаєте лише поверхнево. Я українську ментальність знаю дуже добре. Українська діаспора – одна з самих заможніх за кордоном. Чому? Тому що українцю, якщо даєш умови приватного володіння землею, українець цю землю буде вкладати гроші. Він буде знаходити прибуток цієї землі, він буде піклуватися про неї, і він знає, що це залишиться його дітям та онукам. Розумієте? А коли воно безхозне, тоді я вам скажу, хто буде власником цієї вашої так званої державної землі в достроковій оренді. Це буде жена Матіуса. Поцікавтеся. Жена злочинця, гея якогось там затіхареного, Матіоса, є мільярдером, хто цього не знає. І поцікавтесь, на чому вона стала такою заможньою людиною. На землі, яка належить вам. Вона ж державна, вона ваша, українська. От чомусь вона мільярдер цієї землі, а ви нічого не маєте. Ну хіба що дублю в кишені. Ото проаналізуйте це спочатку і тоді зробіть відповідні висновки. А коли воно приватне, коли воно як квартира трьохкімнатна, воно твоє, то воно вже твоє. І ти в своїй квартирі сам вже вирішуєш, який ремонт робити, які обої клеїти, бо ця квартира твоя. Ти можеш її продати, ти можеш її інвестувати, ти можеш її залишити дітям, ти можеш її програти в казино. То вже твоя власний вибір. Правильно? А коли це дострокова оренда, то, вибачте мене, воно не цікаво, то це общага, обляпана, задрипана, вонюча. Розумієте? Ви хочете, щоб країна продовжувала бути общагою?
Пролетіть на літаку, коли буде шанс, над Швейцарією і подивіться на всі ці клапки такі землі. Вони всі різнокольорові, бо кожен хазяїн робить щось на своїй землі своє. Подивіться на цю країну, яка, до речі, по соціалістичним якби там моментам до соціалізму набагато ближче за багато інших країн, які може вам не авторитет, такі як Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція або Великобританія. Так, мені треба знизити швидкість до 30 міль на годину. Я щось тут не в ту передачу бачу. Отакі умови. Пані, перша умова не те, що ви через коліно будете якийсь банк ламати, а перша умова це, щоб людина знала, що земля її, і ніхто, ніяка революція, ніякі більшовики, ніякі радикали, ніякий там Ляшко, чи якась там Юля, чи Петя, чи Володимир Зеленський, чи ніхто не прийде і не забере. Тоді буде стабільність. Тоді, коли ці клаптики землі, великі, маленькі, різні, стануть приватними, країна почне розцвітати, бо люди перестануть мати діряву в кишені. Бо коли кишеня дірява, то в неї нічого не збереш. Ну все розгубиться. Елементарні речі. Елементарні. Не знаю, як це інвест довести до широких верст населення, то це елементарні речі. Так кран уїхав, а то і пікап поїхав його не здоганяти. Чили на Харлінчику. Дубки, унітазики почистити, якщо більш ні на що, мови і кваліфікації не вистачає, зібрати гроші, приїхати, придбати землю і далі хазяйнувати. А ви як думаєте? Ви ж не знайдете якісь індіанців там в Україні, щоб відвоювати, правильно? Якщо він за океаном розташований, він все одно сусід, бо світ став дуже тісним. Вже не треба 2 місяці кораблем подорожувати в Сполучені Штати Америки. Вже дистанція між Нью-Йорком і Києвом міряється лише дистанцією між аеропортами. Що такі в мене думки з цього приводу. Звісно, кожен має право на свою думку, але я намагаюся користуватися тим, що перевірено часом, іспитами, революціями, війнами, економічними потрясіннями.
А те, що не витримує перевірку часом, вже не кажучи про якісь катаклізми, я про це не хочу слухати, чесно. Я вже це наслухався. Я коли був маленький, мені казали, що зараз соціалізм, а потім буде комунізм, і в магазин приходиш, і все безкоштовно. Я такий думаю, боже, я тепер і рісок, бо 100 грамів рісу коштувало 15 копійок, я пам'ятаю, це мої улюблені цукерки були, ще не було ніякого рошену, ніяких там п'єті. Своїм мурлом небо не закривали. І я думав, боже, я тепер можу приходити кожного разу по пів кілограма рісок. Це в мене пів кіло рісок, це в мене було, ну як, може для сучасної молоді Феррарі чи Ламборджині, для мене пів кіло рісок це було якась така розкіш, що взагалі. Так що да, ці совковські діла вам побивали в голову, вам запудрили мізки цими політичними промовами. Хто? Хто? Скажіть, хто? Подивіться на цих людей, слова котрих ви повторюєте. Хто ці люди? Політичні аферисти? Ні, не Рустам Ташбаєв, який за кермом трака чесно відпрацьовує кожну копійку. А люди, які є політичними аферистами, які стали на українській економіці, яку вони законами від вас якби оберігали, щоб ви туди не землю ви не мали, не те не мали. Хочеш мати машину? Заплати стільки ж, скільки машина коштує. То не можеш мати. Це тобі дуже складно мати. Для того, щоб їм було це мати легше, ніж вам, використовуючи свій політичний вплив. І вони стали мільярдерами, мільйонерами на цьому. І вони продовжують вам оцю маячню втюхувати, а деякі з вас, на жаль, продовжують жити цими стандартами. Про землю я досить детально робив ЕТ-1, я розказував. Взяли 25% чи 20% навіть, так багато не треба, відрізали, залишили державною. Яким чином? Не дуже швидко. На це потрібно мінімум півроку ретельного планування. Треба розпланувати всі майбутні шляхи. Для чого? Для того, щоб потім людям навітати, а потім у людей прийдеться ж викупляти. Ну, якщо по правилам це робити, а не по радянським правилам. Прийшли, повиганяли, там квартири дали, скоріше якісь і все. Розумієте? 20% землі України, території України повинно стати державною. Для шляхів, бо від шляху треба 20 метрів в кожну сторону ще, щоб було. Для чого? Щоб потім його розширити можна було. Мідіан. Ви бачите ось, я їду по шляху, бачите? Зліва, бачите травичка? Це мідіан, це між шляхами, там ще по полосі можна додати. Справа, ви бачите узбіччя, чи ще одна полоса? І от від цього асфальту, куди закінчується і травка, бачите, де травка скошена, де не скошена йде? От де не скошена, то вже приватна територія. Де скошена, то ще державна земля. Ось де державна земля. Військова база – державна земля. Стратегічний об'єкт – державна земля. Завод. Під заводом військовим може бути державна земля, як це у Сполучених Штатах Америки, в половині військових підприємств. Але саме підприємство, будівля, здається, довгострокову оренду приватній компанії, яка будує танки, літаки або будь-що живе. Окей? Саме так роблять розумні люди. Тому в них сама могутня армія у світі, тому в них сама могутня економіка у світі. Чого придумати лісопета, якщо вже все за нас вимучились люди, вже вимучились, і комуни створювали, і ці орудія труда робили суспільними. Тут переселенці, з Британії, з Німеччини, Швеції, все вже перепробували. І нічого не спрацювало, окрім того, що існує на сьогоднішній день. Все, чого придумати? Ні, треба ж розум свій показати, да? Ой, а там всі знайомі все скуплять, а отак перепродадуть, да? Всякі є можливості, але чим вільніше, чим буде менше регуляції ринку, тим менше може бути зловживання. Знову подивіться на квартири. Ринок квартир, ринок приватних домів. Окрім там окремих якихось там мошенників, да, цих аферистів, які там, квартира не їхня, вони продають як їхня, користуються тим, що люди десь відпустять. Це окремі випадки, самі справжні кримінальні. Да? А якщо все нормально, до речі, якщо б вони використовували процедуру, яку використовують
кидалових теж не було. Бо тут для того, щоб придбати нерухомість, збирається декілька агенцій, їх представники, а не просто нотаріус одного підкупили і швернули позику. Розумієте? Тут зроблено так, що технічно це неможливо. Не знаю, як гучно, але у мене дуже гучно зараз труба. Чи ви мене чуєте нормально, чи ви? Ринок землі – це чудово, та доля аборигенів не, на цій землі не гарантується. Як же ви звикли до гарантії? Як же ви любите, що держава вам щось повинна? А знаєте, в чому американське, як би, розочарування у багатьох? Тільки у тих, хто старенький вже приїжджають, їх одразу на пенсію дають, то їм ще легше. А у інших є таке розочарування, а ти тут нікому не потрібен. Ніхто тобі тут нічого не гарантує, ніхто тобі тут нічого не зобов'язує. І все в твоїх руках. Що там ще? Шановний пане Енді Вінтер, ніяк не заспокоїться. Тобто я вже не від тебе получаю, а від Бубина і Че, чи що там? Ой. Чим би дитя натішилося, би не руками, да? Залишити цю сільську дорогу. Ви почули, так? Да? Це сільська дорога, по котрі я зараз їду. Мабуть, краще не чіпати. Скільки тут церков? У них всі свої унікальні назви. Вони там є такі, що ось ще один банк. First State Bank and Trust. Взагалі, перший раз теж чую. Скільки тут церков? Це просто капець. Ну повинна ж бути одна, єдина, да, національна. А як же свободою совісті у нас буде тоді? Ми ж хочемо свободну, вільну країну. Побудувати, мати. Так, мені треба змастити цю педаль, бо після дощу. А дизайн цього траку, до речі, хто не знає, сильно не переглядався з 1956 року. Така вдала модель, що з 56-го року тільки дрібнички деякі міняли. Так, принципово нічого. Далька, коли дощ, і вона починає гумову таку там притирочку торкатися і так от пищить. Дорога їде зараз. Потрібно все в кожному напрямку і правду вийшло.
напружуватися не треба, мені за краном можна їхати, бо в нього пірміти такі ж, як мене роблять. Ті ж саме об'їзд. Рампа рекомендована швидкість 20 миль на годину. Бачите, стоїть під каскою. Вам це не обмеження швидкості, це рекомендована швидкість. Я вже знаю, що мені треба погасити швидкість, щоб нормально, без проблем сюди заїхати і не перевернутися, не злетіти з дороги. Тобто дуже звикаєш до цих знаків і потім в Україну, наприклад, приїжджаєш і якось незвично, що сходиш в якийсь поворот, да, заходиш, або сходиш з якоїсь траси і нема знаку, який тобі підказує, з якою краще швидкістю це зробити. Якість інфраструктури, да, як це все зроблено. Так, це теж, це ще не хайвей, ну, тобто це локальний хайвей, але це ще не інтерстейт. Інтерстейт посідемо незабаром. Середній вік тратів в Америці, я не знаю. Тут половина всіх тратів абсолютно нові. Тут немає сенсу їздити на старому. Ну, деякі їздять на старому. Так, нічого, я переключився, чомусь воно всі там витормажується. Важко сказати, всі віки, різні віки є тратів. Я на новому їжджу, хтось там, ну, в нашій роботі треба мати або новий, або такий, якому може десь 15 років, але він повністю зроблений, обладнаний для твоєї роботи, бо я в цей трак вклав ще багато грошей. Я в цей трак вже вклав, ну я не знаю, ну $1,020 вже вклав, окрім того, що він коштує. Для того, щоб підняти потужність, ось додати ще одну вісь, да? Щоб він міг піднімати ще більше. Так, і десь тут повинен бути у нас тепер в'їзд. Шановні, ну, дивіться, я вас прошу цього користувача Фейсбуку, Енді Вінтер, чи як він там себе називає, це, скоріш за все, цей так званий друг Черкас, може це не він, може це ще хтось там, бо дуже сильно він напружується, не обзивайте людину. Ну, знаєте, я вам чесно скажу, не те, що чесно, я постійно не маю чесно казати, відверто. Відверто, от мені просто людину шкода. От людина взяла, начебто нормальних політичних поглядів людина, да, і, ну, якби, порядно, і все, ну, в сенсі того, що ненавидить брехунів, ненавидить там порошенків цих всяких, да, і вважає себе націоналістом, і він проукраїнський, за Україну, і все таке. От, здається, людина повинна бути, да, побратимом повним у всьому. І от, на жаль, цю людину колись привчили самі собі знайти якогось ворога або зробити з іншої людини ворога і всю свою енергію направити на так звану боротьбу з цим ворогом. Я йому там в коменті написав, сьогодні щось там сказав таке нехороше про мене, да, що там, мені там буде погано чи щось таке. Я йому в коментах написав, що комар, я хотів сказати, тут в Канзасі комар, от, по комарі повилетали з болота, має на моє життя більший вплив, ніж ти. Розумієте? Не те, щоб я хотів його принизити чи щось, а просто, щоб він зрозумів безглуздість оцієї своєї так званої боротьби. Його боротьба проти мене в тому, щоб словами якось змусити мене, може, якось погано себе відчувати, да? Або чогось боятися. Або от якось він думає, що він мені якусь шкоду може цим завдати, але він насправді не може собі завдати, тобто мені ніякої шкоди, де-факто, взагалі ніякої. І замість цього він себе принижує, бо в мене все одно до цієї людини є якась симпатія, може, можна сказати, залишки симпатії. Да? Чому? Тому що ця людина, ну, хоча б навіть називає себе українським націоналістом, для мене це вже якийсь, знаєте, як пароль свій чужий, як то кажуть. Розумієте? І мені цю людину просто шкода, що вона
собі ворога, наприклад, Ташбаєва, да? Бо Ташбаєв щось там сказав на Бубенчика. Ну то фігня, що воно потім підтвердилось, то фігня, що люди, які за Бубенчика, вибачте, рвали сраку, пройшов час і вони впевнилися в тому, що вони це робили, ну, зря, і що Ташбаєв був правий, ну, то така справа. От. І ця людина з цих часів оце собі як сфокусувалася на ворог номер один нації Ташбаєв. Да? І оцим ворогом боротьба йде, да? Боротьба, вся енергія уходить на цю боротьбу. І знаєте, саме погане, що в цей момент нічого корисного не відбувається більше, бо він, ну, весь в цій боротьбі, да? І Ташбаєв від цього не голодно, не спокійно. В Україні, до речі, теж. І все. Але він бореться, він бореться. Мені шкода, ну, просто шкода. Я б, чесно кажучи, ну, запропонував би цій людині все ж таки сфокусуватися на справжньому ворога, на тому, що справжній є ворожим, а не на тих поведінках, котрих йому може не звично. Да? От він не може повірити, як це так людина взяла і сказала правду. Ні, це він сказав з якоюсь таємною метою, він хотів принизити Бубенчика. Бо в нього був якийсь інший проєкт, а Бубенчик не вписувався. Ці люди знаходять будь-які фантастичні пояснення того, що вони самі насправді просто тупо не можуть зрозуміти, як таке може бути. І це настільки незвично. Так що я вас дуже прошу, друзі, не отсипайте, не принижуйте. Слухайте, ну люди різні, ну така людина, ну на жаль, ну що, це його лос. Лос – це втрата, да? Повністю. Лос. Це його лос. Це його втрата, що він не здатний, ну, може мати якесь повноцінне життя, і в нього сенс життя в тому, що от Дініс Абубакіров, наприклад, да? От мені розказували про те, як Дініс прийшов спочатку на медове містечко, який він був скромненький, який він там до всіх прислухався, ніхто про нього не знав, ніхто про нього не чув ще, знаєте. А потім він так нахватався, да? Різних політичних, скажімо так, да, поглядів, гасел, як забуду це називайте, і розправу вкрила, як мені сказали, знаєте, і почав те, якісь теорії потім з'явилися, пам'ятаєте, я ж не проти того, щоб людини з'являлися теорії, але коли ти починаєш розказувати, ну, смішні речі, коли ти атошників, там, щось якось гуртуєш, щоб вони суддям України якісь розпечені там, ну, машини палили, це розпечені перевіряли. Ну смішно, ну смішно. Ну нащо казати про те, про що не можна це якби зробити, бо нема умов для того, щоб це зробити. І коли ти таку людину критикуєш, а не дай Боже, ти колись сказав, що так, українські козаки любили побиячити, так, частина з них продалась Катерині, вони покинули Запорізьку Січ в обмін на дворянство та кріпаки на Кубані, на Доні. Це, ну, абсолютно відомий всім історичний факт. І людина тоді починає виривати це з контексту і каже, він наше козацтво не поважає, він їх алкоголіками і зрадниками всіх повально назвав, і оцей Ташбаєв, оцей Ташбаєв. Так, 435 саунд мені не потрібно, мені треба 435 норм. За того, що Сайн показав, що це екзит онли, я повинен йти з цієї лінії. Інакше я тільки йду на саунд, а мені саунд не потрібен. Думаю, що з своїми друзями, з Краном та його фірмним супутником, це Дон Кіхот і цей Санчо Панса, я думаю, що ми будемо прощатися, бо я бачу, вони залишаються. Мені так, щоб я його класний такий чувак, а це молодий, ну такий теж професійний. See you later, alligator. Окей, все, вони йшли на південь, я уходжу на північ. Я йду на Вісконсин, я йду в холодні штати. Такі ось справи, друзі. А що я можу побажати Денису Абубакірову та іншим там хлопцям чи дівчатам, які дуже сильно знайшли собі ворога. Я вам бажаю застосовувати вашу енергію
гірше не стане взагалі ніяк. Та Жбаєву теж мені, знаєте, воно. У мене є деякий, якби, терпіння, яке все ж таки, я можу його втратити, так, а воно в мене досить таке великих розмірів. Так що, друзі, займіться справжніми ворогами або справжніми проектами якимись. На що вам той теж має стався? Я на вас зла не тримаю. Бо я розумом своїм розумію ті умови, які сформувалися. Безапеляційні висновки. Я ж трошки старша Розіка, і життя мене навчило бути, може бути більш виваженим і мати, хоча у Розіка багато дуже детальної інформації, він володіє, і тому він робить такі іноді кардинальні висновки, яких він дуже рідко помиляється. Ну, я все ж таки, наприклад, моя позиція, вона, як правило, більш зважена. А GPS мені вже показує, що залишилося 3,9 мілі до кордону з іншим штатом. До кордону з іншим штатом. Не ввожу я адресу GPS. Чому? Тому що в мене стільки об'їздів з цим монтажем, стільки разів я повинен з'їжджати з якогось курсу і переходити на інше, що GPS просто мені більше буде заважати, ніж допомагати, чесно кажучи. Йдемо ми з 5,7.
абсолютно нормальним, навіть прохолодним. Температура масла, яку я передвинув сюди, датчик поставив ближче до руля, щоб краще бачити, теж. Турбо у нас сильно напружується, ось я нажму на педаль, бачите, і турбіна пішла валити. І там не вистачає шкали, тобто там датчик стоїть лише трошки нижче 40, а насправді ця турбіна аж до 60 валить. Но за рахунок того, що починається грітися мотор. Оцей датчик, от зараз, якщо я натискаю на педаль, ви можете побачити, як піднімається температура вихлопних газів. Це так званий піронометр. Пані Леонора, я вас прошу, ви зараз розказуєте, роз'яснюєте речі, яких ви самі половину не знаєте. От повірте мені, про ці паї, про це все, ви половину не знаєте. Люди, які взяли паї і пішли їх продали за бутилку горілки, за пляшку горілки. 30% паїв було продано за пляшку горілки. Це був вибір цих людей. Не треба мені розказувати, які вони нещасні, як їм дуже ця горілка була потрібна, як вони з голоду помирали, ця горілка їх врятувала від цього голоду. Вам зрозуміло? Це такі люди, це нормально. Федеративні республіки Німеччини. В якому там 59-му чи котрому році всім роздали 49 нових федеральних марок і всі почали життя спочатку. І Федеративна Республіка Німеччини через 5 років зник чорний ринок, що означає, що наступило вже насичення ринку. От і все. Не придумуйте. Не придумуйте засобами псевдологіки, псевдоаргументів, як там одні, боже, одні наживаються, ті бідні. Кожний має те, що заслуговує, якщо початкові умови всім задати однаково. Потім всі поділяться ті на летач, а ті на працьовитих, а ті на ті, хто зібрав, а ті на ті, хто не здатні зібрати. Навіть працьовити іноді не здатні зібрати. От і все. Не придумуйте, будь ласка. Самі в це вірите, як в Святу Біблію, і ще іншим це вважаєте. Станьте це впарювати. Я не кажу, що в Україні приватизація була правильною чи ідеальною, чи ще щось. Щось треба ще доробляти, щось треба ще, може, заново проводити. Але повинно бути так, щоб далі йде соціальна, економічна еволюція людини. Є люди, не здатні бути бізнесменами і хазяєвами своєї землі, і вони будуть ходити без землі. А є люди, в яких є така жилка, або фермерська, або хазяйська, або бізнесменська. У мене бізнесменської жилки немає, мені дуже важко за цього. Це всі, хто мене знають, дуже знають. Welcome to Missouri. Ми в'їжджаємо в штат Missouri. Все. Ми вже в іншій країні, як то кажуть. Інші закони, інші пірміти, все по-іншому. Може зараз змінитися спід ліміт, з яким я маю право їхати. Так що, пані Леонора, ласка, ну не можна ж мати настільки зацементований погляд. Треба трошки, ну уявіть собі, я розумію, що може це для вас якось прозвучить шокуюче. Ну уявіть собі, що ви не все знаєте, що таке ринок землі і його роль в сучасній економіці. Ідіть і, я вважаю, вивчайте ще щось додатково. Ви багато, може, знаєте. Я ж може щось ще треба. Давайте, так, ключове слово, початкові умови однакові. Так, вони однакові. Вони абсолютно однакові. З моменту опублікування закону вони однакові. А якщо відбувалося зловживання, значить майбутня Служба безпеки України, якої ще не існує, повинна розслідувати, і ця земля повертається тимчасово в державний фонд для того, щоб бути як можна скоріше проданою, тобто отримати хазяїна. Бо чим довше вона в державному фонді, тим довше вона безхозна. Вже не зрозуміло, вже це важко якось. Якщо хтось щось зробив не по закону, неправильно, значить людина карається, да, і в нього таке майно конфіскується. Це в будь-якій країні відбувається. Нічого тут робити абсолютно не треба. А розказувати, як в мене не були умови однакові, бо у Ахметова вже було стільки грошей, в мене було мало грошей. Ну, це нічого не означає. Вибачте.
Я не захищаю в жодному разі там Ахметова чи ще щось. Ну, це нічого не означає, друзі. Так буде? Було і буде. В когось буде більше грошей, в когось менше. В когось такі можливості, в когось другі. Ну, умови повинні бути однакові. Не плутайте, умови і можливості. Умови – це закон. Закон однаковий для всіх. А от можливості там не різні. Хто більше грошей, хто менше. Мов я. То батьки потурбувалися про те, щоб дітям щось залишити. А як в моєму, наприклад, кейсі, да? В моєму випадку, ніхто про мене не турбувався, як бадиля отак. Що заробив, то й має. І так було з самого раннього юнацтва. Так що, да, ми можемо дуже довго... Це знаєте, бо це звикли дуже до халяви. Це все відголоски соціалістичного виховання українців. Щоб вони стояли в стойлі, щоб вони пахали як воли, щоб в них це все можна було забрати, а потім побавитися тим, що дозволити їм ходити вишиванками. Ось як партійний лідер Радянського Союзу поводилися з українцями. Так, да, і українці також. Тільки українці мали таке ексклюзивне, як, ну, не те, що право, а становище, що їх назначали на досить серйозні державні посади в Радянському Союзі. Нікого так не назначали, як назначали українці. Щоб задобрити, щоб націоналізм паруски не давали. І оце як призвичили, що держава повинна попіклуватися. Всім повинно з цього бути зиск якийсь. Да? Всі повинні... Ні, ніхто нікому нічого не повинен. Get it through your head, як кажуть американці. Пропустіть це через свою голову та вже заспокойтеся. Ніхто нічого вам не повинен. Все. От починають ділити землю, а вам нема на халяву. Ну немає, ну не... Немає вам землі на халяву, все, звикніться. Вона продається. Та дешево, наприклад. Но треба за неї занести гроші. У вас немає грошей, не треба ходити і волати, щоб права не одинакові, що умови не одинакові. Ні, їдіть і заробляйте. Заробите, придбаєте свій шматок землі, і він буде ваш. І ніхто не може вас його забрати, віджати, там вже якось переїжджати чи щось. А коли воно падає з неба на халяву, да? Ленін прийшов, забрав у людей, які займалися хазяйством, да? Обізвали їх куркулями і дав всім на халяву, ось маєте, скільки ви її мали. А те, що мешканці села паспортів на руках не мали, ви не знаєте такого, да? В Україні, в радянській. А щоб село своє людина покинути не могла, щоб там пахала в тому колгоспі, як раб. Кріпосне право, саме справжнє, в 20-му сторіччі. Ви про це не знаєте? І ви ці продовжуєте ці лозунги навіть озвучувати. Для мене це така дикість, така... Я в шоці, наскільки люди не розуміють цих елементарних речей. Ще раз, порівняйте ринок землі з ринком трьохкімнатних, двокімнатних, однокімнатних квартир. Що, Пінчук скупив всі квартири і перепродає вам 5 дорого? Ні. І землею буде те ж саме. Так, да, хтось буде мати багато землі, хтось буде мати менше. Но вільний ринок землі – це вільний ринок землі. Це основа, фундація міцної економіки країни. Хтось може 10 тисяч гектарів обробляти, а хтось може 5 гектарів обробляти. Кожен своє. А хтось взагалі у нас ходить на гей-паради, йому він дивиться на ту землю, як, я не знаю, як... Не знаю взагалі, що з якої сторони до корови підійти. Вже цей метросекшуал чи як. Та й все. Кожному своє. Не треба боятися цього. Боїтися цього. І поки ви цього боїтеся, всі ці мораторії, вся ця земля, хто користується? Жінка генерального цього військового прокурора, да, Матіуса. От так. Їй чомусь закони не заважають. Тьолочка мільярди зібрала. Подивіться, да, то відео, як Матіюса додому прийшли. Да, такий скромняжечка. Це в мене жінка. Жінка заробляє. А я що? Я такий, я там прокурор військовий. Що я там? У мене зарплата там скільки там? 12 тисяч гривень. Поки лохи розвісили. А чого він таке політичне замовлення робить? Да? Чого він одних сажає, а інших взагалі нічого не робить? Як ви думаєте, чого? Тому що є важелі впливу на нього.
А важелі впливу на нього? Чи буде його жіночка користуватися землею українською, яка начебто українцям належить, да? А користується вона десятками тисяч гектарів, якщо не сотні тисяч гектарів. От проаналізуйте цю елементарщину, тоді я вас послухаю з вашими теоріями форм власності на землю. Потім діти будуть вивчати, це великий обман, да? Як їх батьки ходили, як луки, вухами себе по щоках хлопали і розказували, як земля повинна належати селянам. А в цей час нечесні люди користувалися де-факто, не лозунгами, а де-факто цією землею. Робили гроші на цій землі, ці гроші вкладали в передвиборчі кампанії, да? І далі лікували всіх зниженням тарифів, да, тарифи вам треба знизити. Щоб це хтось в Америці сказав, знизити тарифи, то тут ми, я б на сраку могу впав, тут такого ніхто не чує. Бо тут держава не має до цього ніякого відношення. Вона є регулятором, да, то вона не може їх знизити. Бо тарифи, тобто ціни на енергоносії, тут диктуються ринком. Попитом, да, ці п'яті пропозиції. А у нас в радянській Україні повинна прийти Юля. Юля прийде і знизить тарифи, і там буде краще жити. А те, що за цим інфляція йде черговий віток, то кого? Для того ж треба вже розум мати. Це так глибоко треба було навчитися. А ну як же ти навчився, так? Давайте пенсії всі піднімемо в 3 рази. А чого ні? Ну і а грошову масу де взяти? Так? Надрукуємо. Ну і що толку всіх пенсій? Ну так, да, перший місяць, другий ще нормально. А через півроку, через рік, що далі? А далі те ж саме. Далі за ці гроші ви купите саме те, що за них можна купити. І люди це не розуміють. Дайте нам вищі пенсії, знижте нам тарифи. По-радянськи, указом Президіума Верховного Совєта СССР, дайте нам інвалідку, коляску цю. Боже, я дивився, там якісь російські блогери знайшли цю інвалідку. Пам'ятаєте, така коляска була, що цей Моргунов, ну, сам її в іншу сторону міг переставити, показували ці, ну, пригоди Шуріка, пам'ятаєте? От. І, Боже, яка ця коляска була, бідні інваліди так мучилися з цією колясками, вона настільки була непристосована, щоб людина її користувала, щоб просто... Так, тут я, здається, вправо... Щоб мені пам'ять моя... Потрошку, бо тут якийсь дуже... Да, а за жінку можна вкрадене сховати? Бо жінка мільярдер. Жінка Матіоса, ну може не мільярдер, але за 800 мільйонів, там в мільярдіку підходить. Нормально. Шуфрич там, сошка мелка, у Шуфрича там 380 мільйонів доларів. Матіоса, жіночка, ну це, ви не пам'ятаєте, такий був діяч Лужков. Лужков був мером Москви, а жінка Лужкова була справжнім доларовим мільярдером. Мільярдером, а він жив на зарплату чиновника. А що? А тут у нас Матіос. Прізвище інше, мова начебто інша, а все те ж саме, а? Як у братів так званих, так? Да? Рейдерство звідки прийшло? З Росії. Титушня звідки прийшла? З Росії. А чого нам не навчатися у самих кращих, так? Да? Нащо нам ті американці? Там в Америці негрів б'ють, так? Да? Ущемляючи, що? А от ми навчимося, он люди розумні, практичні, так? Да? Аджать, рейдернуть. То війня, що це все в Росії, а в Україні? Набрало ще більше доларів. Державний службовець, а жінка мільярдер. А чому? Тандемчик. Так, мамо, де я? Де я їду? Зачекайте, друзі, я маю подивитися на мапу. Зрозумійте, що я тут чворяю. Так, здається, я поки що на правильному місці.
літаки, які класно стоять. А, тут аеропорт. Треба оці об'їзні не поїхати на друге коло, як то кажуть. Знаєте, вчасно з'їхати, перескочити на інший простей. Так, це нам не треба. Це що таке? А, ні, це те, що нам треба. Триматися правіше, так. Правильно. Через Феликс.
трак. Коротше, коли я проїжджаю через Фінікс, це як німецький підводний човен в 43-му році в Сен-Назер заходить, французький порт. І готується для атлантичної подорожі. У мене забитий трак їжі. Я можу не приставати до берегів. Два тижні. Там у нас є самий справжній борщ, який ми можемо в мікроволновці нагріти. Так, треба дивитися. 165, 165. Ні, мені треба 290, перше якась там. Щось рано, ще рано. Так, все, 291. А що я заморачуюсь? 45-й, як це сказали, що написали люди, розумні люди, тобі написали 45-й екзит. Що ти, оце, от бачите, українська звичка, щось придумувати. Тобі вже все сказали, все написали. Вони вже все заміряли для тебе, проміряли, і знають, що ти там проїдеш, пройдеш, тобі саме там треба їхати. Ні, треба щось дивитися там продумати. 45-й екзит, через 5 днів. Перекладається приблизно як 30...
зони метричні. Так, 45-й ексит. Прекрасно. 291-ша місцева на 35-ку Інтерстейт. Це те, що мені треба. Так я по діагоналі, по якимсь огородам американським поступово виїхав північніше і східніше за Сан-Дієго. Їдуєш аж Сан-Дієго. Аж з головної військово-морської бази Тихоокеанського флоту Сполучених Штатів Америки за винятком Гаваї, бо Гаваї вважаються головною, а Сан-Дієго головною материковою. Був я саме на базі повітряних сил морської піхоти. Морська піхота Сполучених Штатів Америки – це унікальний бренч військовий, тобто вид військових сил, який має все своє. У них своя авіація, свої танки, своя артилерія, у них все своє, окремо підрозділ. Але вони всі морська піхота. Бубенчик, ну я не знаю, треба спитати у представників фінансового комітету або інформаційної служби. Наскільки мені відомо, бубенчик нічого ще не повертав. Я не знаю, чому йому треба. Він там десь, я чув, казав, що він очікує рішення чергового конгресу, бо Ташбаєв йому не авторитет, а конгрес він поважає. От, я не розумію, чому для того, щоб зробити правильну і праведну справу, тобі потрібно рішення конгресу. Це мені цікаво. Якщо люди скидувались тобі на президентство, і ти навіть не потрапив в бюлетені, то я думаю, і ці гроші ти навіть не вносив в якийсь державний фонд, який в свою чергу краде, да? Тобто забирає, тобто це ніяка це не застава, це просто така легальне пограбування кандидатів в президенти, я так вважаю. О. І, ну, тобто не скільки їх, скільки їх спонсорів і донорів, правильно? О. Так, друзі, я вибачаюсь, трошки фокус прийшлось переключити, бо я думав, чи вирішив, що я повинен, ну, з'явитися на інтерстейті, а це, я забув, це шматок місцевого хайвею, який я повинен проїхати, щоб потрапити на інші інтерстейти. Як це не дивно. Міссурі. Міссурі – це штат людей. В них, знаєте, в кожного штату є свій, якби, девіз, да? Штату, який написаний у них на номерах машин. Наприклад, Теннессі, Теннессі називається штат волонтерів. Да? Я вам пояснював, що громадянську війну в Сполучених Штатах Америки найбільшу кількість волонтерів, які пішли в армію Північа, тобто в армію Лінкольна, найбільша кількість була штату Теннессі. І в армію конфедератів, в армію Півдня найбільша кількість волонтерів була теж штату Теннессі. Тому вони називають себе штат волонтерів. От. А Міссурі себе називають шоу-мі-стейт. Шоу-мі-стейт – це означає «покажи мені штат». Це, тобто вони мають на увазі, що вони нікому, байкам ніяким не вірять, поки їм не покажуть, що так і є насправді. Так, да, все правильно. Чомусь з одного хайвею інтерстейту на інші зробили через якусь незрозумілу тоненьку місцеву дорогу. Зараз я вам переключу. Бачите? Це вже зовсім сільська дорога. По одній лінії в кожному напрямку. Якісь поворотики такі, що треба трошки пильнувати. Ідує 50 міль на годину. Speed limit 55, так що я закон не порушую. Це
приватна земля. Під кожним будиночком його приватна земля, яка продається разом з будиночком. Це все написано в документах. А зліва ось теж якась земля, але безхозна. Хороша бадиля, ніхто нічого не робить. От і все. Кожний сам собі хазяїн. Бачите, як пострижена травочка. Чому? Бо це приватна земля. Бо власники цих будинків скинулися грошами і оплачують послуги компанії, яка приїжджає і стриже цю траву. Затишно та красиво. Роблять вони це не по своїй волі, а The Homeowners Association їм нав'язано. Коли ти купляєш будинок, ти якби можеш вибрати район, де Homeowner Association працює, тобто асоціація власників будинків, яка з тебе бере щомісячну якусь плату, там $130, наприклад, і з цих грошей вони наймають maintenance, тобто людей, які будуть дбати, да, щоб крани працювали, щоб басейн був чистенький, щоб травка була пострижена, все таке. А є місця, де нема Homeowner Association. Ну це, як правило, такі вже побільше території, такі як, ну, не ранчо, але майже. Там вже кожен собі сам хазяїн, як хоче, так і робить. Але є вимоги відносно зонінгу. Тобто, якщо в тебе такий-то зонінг, то тобі забороняється там ставити якісь великі будівлі, які не виглядають житловими, а, наприклад, якимись комерційними, да, чи індустріальними. Це заборонено. Заборонено там мати якісь причепи ставити, які портять загальний вигляд чи ще щось. Всяке можуть бути обмежені. Ну, по-різному. Це регулюється. Для того, щоб сусідям не портити вигляд, розумієте? Бо ви хочете придбати, наприклад, будинок, ну вам вже не цікаво, щоб хтось там поросят ганяв по будинку постійно біля вас. А ви такий весь модний, такий там скрипач якийсь, чи художник. Кросовими мотоциклами, то ти будеш купляти житло собі десь там, де ніхто не буде скаржитися на це. А ось те, що з правами проїжджаємо, тут кросовими мотоциклами сильно почнуться скарги на підвищений шум. Світлофор вліпили, ну да. О, бачите, цей знак каже про те, що шуми заборонені. От як виглядає звичайнісінький, бачите, райончик. Штат Міссурі. А ось приватний будинок, який бачите, він окремо стоїть. Він не... Оці всі в них Homeowners Association, бачите, у них всі бекярди, оці от дворики, навіть заборів нема. Все загальне там якби. Ну, кожен якби намагається дотримуватися своїх, якби там, да, кордонів, да, умовних. От. А це людина зовсім окремо. Тут багато землі в нього. Звісно, це все приватне. От. І йому закони не писані, які там у тих буде чи багато обмежень у тих людей, да, які живуть такою, як комуною, да? А коли людина вже має побільше землі, і тоді він може більше, якби незалежно, в нього немає Homeowner Association. От знову справа, бачите, теж таке девелопмент. Такий же, тут ті біло, кольорові, ну це все
8 конями. От. Це такий фермерський варіант. От. Нас цікавить 35-ка Nord. Так. 35-ка Nord. Це треба стояти в цьому саме ряду. Нам знаки все добре показують. Це не знак, як з'їжджати з моста Патона на лівий берег, бо там я подивився на знак, і там не знак, а якась принципова електрична схема телевізору «Юность». Там поки розглядиш тих 12 поворотів, які вони там намалювали. Можна гекнути, а машина ж їде. Якби я зупинився прямо на мосту Патона і вивчав ту принципову електронну схему, ну то шляхи так в них намальовані. Чи великі податки на землю в Америці різняться? Чим дорожче місто, чим воно більш, що демократи правлять, а не республіканці, тим податки вище. Високі податки – Чикаго, Нью-Джерсі, Лос-Анджелес. Високі податки на нерухомість. Вони залежать, як правило, від того, яка риночна ціна на нерухомість. Вона переглядається як мінімум раз на 3 роки. І так змінюються податки. У мене товариш чекав, купив квартиру, дуже радів, а потім також апдейт відбувається, коли відбувається купівля-продаж. Бо це вважається риночна ціна тоді нова. Да? От, ну, за скільки конкретно її купили, наприклад, правильно? Це ж можна назвати риночною ціною? От, і він купив, і потім йому прийшов лист, що його податки тепер ще дорожче. От, в Чикаго за квартиру невеличку він податки буде сплачувати, не пам'ятаю, здається, чи 6, чи 9 тисяч доларів. От, а в Аризоні, наприклад, в Фініксі, за приватний будинок, на такій землі, де ще за будинком ти басейн можеш собі зробити, да, достатньо. Гараж на 2-3 машини, ти сплачуєш податок приблизно 3 тисячі доларів на рік. Так що небо та земля, Чикаго і Фінікс. Хоча друзі мене дуже зовуть Чикаго, ну не знаю, не знаю. Вже як звик до сметани, то вже важко обходитися без неї, так? Да? Я звик до дуже хорошого в Аризоні. Штаті, яким керують і будують, розбудовують республіканці. Те, що пропонують демократи, мене взагалі не цікавить ці соціалістичні пропозиції. Бо вони розраховані на бідний і ледачий електорат. А ті голосують за них. А люди праці, як правило, голосують за республіканців. Не дуже дорогим штатом відносно податків. І Сент-Луїс, Міссурі, до речі, таке місто теж вважається перспективним, розбудовується, набирає обертів. Не з такою швидкістю, як Фінікс. Фінікс, коли я приїхав мешкати в Фінікс у 2006 році, Фінікс був 7-м містом в США. Зараз дружина зустріла представників української діаспори Фініксу, які мешкають там з якихось років, навіть не пам'ятаю які. Ну, 35 років мешкають Фініксу. І пам'ятаю часи, коли в Фініксу було всього 600 тисяч населення. Чого так? Все, я зрозумів. Друзі, вибачаюсь, в мене кріплення розгойдалося. З-за цього цей телефон. Правильно. Зараз, друзі, я його покладу поки що там. Дивіться на стелю. Спробую затиснути. Thank you.
взагалі контролює траки, щоб вони були все по закону робили. Це так звана Bay Station, тобто вагова станція. І зараз я зобов'язаний згідно закону, незважаючи навіть якщо вони мені включать зелений сигнал, а сигнал мені показує ця коробочка. Там стоять датчики, які зчитують, що це за трак їде, і вони можуть дати мені сигнал проїжджати повз. Зараз ми побачимо. Дивіться, бачите, над хайвеєм стирчить такий шест. Ось він щитав, заміряв мою вагу вже в дорозі. І зараз цей датчик на коробочку покаже, проїжджати мимо або заїжджати. Зелене загорілося, бачите? Тобто показує, що я можу проїжджати мимо. Але за того, що я не габарит, я зобов'язаний, незалежно від того, що воно показує, все одно заїжджати. Тобто зараз будемо заїжджати, показувати перміти, що вони у нас є. Ну, окрім випадку, якщо зачинено, іноді вони там можуть на обід поїхати, чи взагалі зачинити. От. І от я бачу, що червоне горить, але прочитати ще не можу. Зараз ми подивимося. Так, да, зачинено, бачу, написано closed, дивіться. Ось. Таким чином відбувається контроль. Бачите, зачинено, closed. Це можна їхати повз. Зараз ви побачите, як воно приблизно виглядає. Давайте в руки візьму, щоб вам воно не болтало. І ось з'їзд на Way Station. Якась машина в когось зламалася, стоїть. Бачу, стільки вже поліцейських, що заберуться 24 години, якщо не забере власник. І ось, бачите, якийсь там трак стоїть, його перевіряли. Ось тут зважують, все це робиться, і все, і будеш далі. Ну, так от, швидко, ефективно все відбувається. Бо американці знають, як важливо, щоб транспорт рухався, а не стояв на просторі. Коли транспорт стоїть, це збитки економіці країни, штату, міста, села, чогось. Так, щось мені вже жарко, треба включати це більше. Так от це все відбувається. Ну що, валимо нормально. Давайте перевіримо наші прибори. Оберти двигуна самі оптимальні з цим турбо, 1500 обертів. Швидкість 73 мілі на годину. Трошки не достає до 120 км на годину. Температура води нормальна, температура масла нормальна. Турбо працює в треть потужності. Температура вихлопних газів низька. Все нормально. А що у нас з паливом? В одному баку трохи менше половини, в другому трохи більше. Нормально. Вантаж не згубили? Ні. Вантаж ще там. Міняємо ряд. Подорож щось затягнулося, ці 2000 міль або 3000 кілометрів, щось їду. Ну, я 2 дні вдома загулявся. Почала трейлер цей, в мене другий трейлер. Він рентований, взяти в рент тимчасову роботу. І супер-дупер трейлер.
показувати ще дурі європейцям, бо їм їхня оця звичка до бюрократії та обговорення сусідів, ви знаєте, да? Це чисто звичка обговорення сусідів, це чисто звичка старого світу, вважається. І в Німеччині вони це трошки хворіють, там і в іншій країні. В Америці no judgment. Навіть розумієш, що є різниця, чи ти носиш пістолет відкрито в кобурі,
прапор для злочинів. Тому що злочинець, який думає піти когось стріляти чи щось там грабувати, він не знає, хто може бути озброєний. Хто завгодно може бути озброєний в будь-який момент часу, і його план пограбування або там навіть розстрілу людей може потерпіти фіаско. В Аризоні саме так, тому Аризона один з самих найнебезпечніших. Ой, як найбезпечніших, да? Самих найбезпечніших в цьому сенсі штатів. Тут, ну, стрьомно йти щось робити погане, бо будь в кого, будь-який момент, будь-де може бути зброя. Зараз, вже роки 3 тому чи 4, відмінили навіть дозвіл на те, щоб носити скрипну. Без скрипну носиш зброю, дозвіл. Conceal carry, тобто потаємне носіння. Ти можеш мати цей дозвіл, якщо ти хочеш з цим пістолетом заходити в банки, в бари, де наливають спиртне і все таке інше. Тобто до цього взагалі було суворо заборонено заходити в банк або в бар, там спортбар, наприклад, де розливають там пиво, там віскі, горілку. Було сурово заборонено там бути зі зброєю. Зараз ти можеш там бути зі зброєю, але коли в тебе є вже цей такий терміт, який вже, ну, зовсім вже не обов'язковий, але ще коли ти вже в такі місця хочеш заходити, де, як зазвичай, як заборонено з'являтися зі зброєю, зрозуміло, так? Зброю заборонено абсолютно на території школи, на території навколо неї, території госпіталів і федеральних білдингів всіх, без виключно, окрім тих, де буде написано, що дозволено. Ну, а всі інші там бізнеси мають право. Будь-який приватний бізнес може запостити, треба обов'язково. Тобто, що таке запостити? Як на Фейсбуці треба запостити, да, зробити пост. Так це все пішло ще з тих часів, коли було американське таке значення слова «постит». «Постит» – це означає, що таку маленьку аркуш паперу, де написано, що або розшукується такий злочинець, пам'ятаєте, да? Нагорода аж $20. Це було 200 років тому, і $20 були шалені гроші. Або, наприклад, зараз може бути постит, що приватно в прапорті не проходити. Якщо там постит, все, ти не можеш проходити, бо тебе попередив власник, що ти не можеш там проходити, наприклад. Ну, і приватні бізнеси мають право постити, і це їм дуже люблять оці ліберали, є і оце конопочують там в себе, типу, зброю заборонено, да, там в кафешку. Власника кафе, да? О. І потім вони дивуються, що у них там якісь розстріли відбуваються чи ще щось. А що ж там розстрілювати, коли ти йдеш і знаєш, що там ні в кого немає зброї, правильно? В Аризоні ж не так просто. Так що зброю в Аризоні можна носити, нічого не маючи. А в Іллінойсі не можна нічого носити. Я взагалі дивуюсь, чому так багато українців поїхало в Іллінойсі. Мабуть, вони звикли, що треба мучитися, знаєте, муки, повинні бути муки, повинні бути незручності, оцей сніг треба розгрібати, оце все повинно замерзати, оце уряд повинен бути обов'язково корумпованим. Ну як можна жити, коли уряд не корумпований? Я думаю, багато українців просто не уявляють собі іншого життя. Ну, так багато там особливостей, я так думаю, це тільки теорія, яка не претендує бути істинною в останній інстанції. Да, дороги штатом Міссурі, але трошки краще. Власне. Добре, питання.
адвокатів. І у нас невеличка адвокатська команда з двох адвокатів, але вони дуже добре одне одного доповнюють і, до речі, досягли реальних результатів. Ми продовжуємо збирати гроші, ну, виключно на це, щоб підтримати тих з наших побратимів, посестер, хто спіткала така неприємна ситуація. Вони повинні відчувати, що вони не одні. Ми будуємо суспільство, починаючи з нашої організації, правильно? Коли організація поводить себе як маленьке суспільство, то тоді може і решта суспільства підтягнеться, так? Знаєте нашу мету організації, на яку люди можуть дивитися і бачити і щось світле, щось хороше, щось таке, знаєте, реальне і правильне. Хотів запитати відносно Зеленського, чи вірите ви зміни в Україні? Україна приречена на зміни, пан Сергій. Не може країна сидіти в Бахні Візантійському, да? Бути феодальною країною безкінечною. Якщо це не відбудеться за участю Зеленського, або спочатку, пам'ятаєте, сподівалися на якісь революції, потім сподівалися, що прийдуть, повернуться якісь затошники, да, і наведуть порядок. Ну, всі ці мрії якби закінчилися, зараз Зеленський. Розумієте, я знаю те, що поміняє Україну, це наступні покоління. Покоління молоді, розумієте, яке росте в Україні, ну, не тільки що багато з них намагаються за кордон поїхати отримати якісну освіту. Вони вже її отримують з того, як розповсюджується інформація. Їм телевізор вже не є якби головним полюсом, да, куди треба орієнтуватися. В них соціальні мережі, в них YouTube. Молодь вже інша і буде інша. І саме молодь все це поміняє, позбавиться цього архаїзму, позбавиться цієї візантійщини, всього цього. Ну, треба, звісно, щоб державні діячі країни, такі як Зеленський, люди, які там повірили в нього, повірили в зміни, треба, щоб вони заклали хоча б, бодай, якусь правову базу для цього. І далі раби вимруть. Раби вимруть комуняцького режиму. А молодь, яка вже не народжена рабами, на базі, нехай де навіть примітивні, елементарні, на базі реальної там капіталізму, реальних соціальних відносин між суспільством та державними закладами. Молодь все змінить. Молодь буде жити в іншій країні. Це однозначно. Та й все. Добре, друзі. Дякую вам за увагу. На цьому дозвольте з вами розпрощатися. І до наступної зустрічі. Бачите, я навіть нема часу навіть робити якісь YouTube відео там про свою роботу, я хотів. Ну, я якби знімаю матеріал, набираю, але нема часу редагувати там. Добре, друзі, всього найкращого і до скоріших зустрічей знову.